Самого ранку працює техніка, купа машин-грейдерів. Працівники водоканалу замінюють труби. Вони проводять воду у село Коротняни. Відбувається відлучення старої труби, яка йшла на Кінчиш і Коротняни. І переключається нова труба, яка була прокладена ще восени. Відбуваються витоки на трубі і було прийнято рішення її замінити. Тепер відбувається переключення в п'ятьох місцях. У цьому місці витоки води були постійними. Через це жителі Ужгородського села мали купу проблем. Вода у кранах була зі слабким тиском подачі, а подекуди взагалі відсутня. Натомість борги по вуха, розповідає голова села. Бо у нас в загальному по цьому полі не було, навіть не можна назвати, що була труба. Було таке, як таке закарпатське слово корито. По дорозі везде ростуть каміші. Тобто у нас таке, як болото. Тобто, вода сама до жителів як можна не доходила. На території села знаходиться Минайський водозабір. 52% води, що надходить до обласного центру, саме звідси. Однак свого часу через це вода у криницях жителів села зникла. Місцевим обіцяли пільгову ціну на воду, але це було ще в 70-х роках. Обслуговували ж мережі органи місцевого самоврядування, не маючи ні ресурсів, ні коштів. Важко й уявити, яким чином відбувався цей процес. Відтак жителі не платили за воду, борги коритнян набігли аж на 14 мільйонів. І судились, і сварились. Такі стосунки представників села та Ужгородського водоканалу. Однак нещодавно все-таки порозумілись. Ми домовились про передачу водяних мереж на баланс водоканалу, що дасть свою змогу, в першу чергу, зменшити витоки і зупинити борги, які будуть наростати. Наші жителі будуть пити воду уже чисту, відповідно по санітарним нормам, без різних добавок. Борги ж від цього не зникнуть, однак сільський голова каже, проводять бесіди з боржниками. Сподіваються, що з часом гроші повернуть. Тим часом у сільській раді черги. Жителі укладають договори з КП «Водоканал». Так, я все підряд взяла. Містяни кажуть, сподіваються на краще. Хоча й до ймовірного зростання ціни на воду поки не готові. Не дуже готові більше платити. Краще хай би було так, але якісніше, звичайно. Бо це і так не є дешево, ну як на мене. Скільки платить? 10. 10. Да, 10-30.